Ми, українці, вміємо перемагати в битвах. Але, на превеликий жаль, переважна кількість воїн ми програємо. Чому? Це ментально. Тому що ми на кордоні з степом, який нам дав, окрім того, що це величезний простір, який дає розуміння, як у іспанців, португальців, і британців, і скандинавів, що можна кудись пливсти. Так? Тобто у них є оце, що там є щось невідоме. Якийсь простір. Простір. Як в Варкрафті, чорне на карті. Так, от. Цей степ давав нам постійно ворога. Кочівника, бо ми є хлібороби. Битва з кочівником передбачає, що він приходить, ти його розбиваєш, а далі куди йти? Ну, по-перше, ти не бачиш міст їхніх. Ти не бачиш, що у них є укріплені міста, які держава. Він прийшов, ти його розбив, все. Палатки забрав, уїхав і Да, все, шукай. шмотки забрав, все. Манатки. Манатки, так. Все. Оце от наша така ментальна риса, що ми намагаємося силою щось раз перемогти, а потім, що робить далі? Так, Все зникло, да? все зникло, так. Нема. Далі залишається степ. Шановні глядачі і слухачі, ні, ми не клонували Євгена Мурзу. Ми запросили неймовірного і так бажаного вами Олександра Алфьорова. Олександр, привіт. Вітаю, Фелікс. Дуже Вітаю приємно. вас. У нас сьогодні не дуже позитивна тема для зустрічі. Це річниця широкомасштабного вторгнення. І сьогодні ми запросили пана Олександра, тому що хочемо вам розповісти про російсько-українські війни, які вони були, з якого віку вони почалися, і так далі, і так далі. Євген, хочу віддати можливість розпочати випуск тобі. Я давно Заспів. хотів запросити саме Олександра Алфьорова, і дуже цікаво, ми ж із Сум, і часто наголошуємо, що ми із Сум. Да. Я б хотів би підкреслити, що Олександр Алфьоров походить з колишньої старшинської родини саме в Сумах. І це дуже цікаво. І коли сумська історія пронизана Алфьоровими, а потім ви сидите з живим Алфьором за одним столом, для нас це дуже приємно. І цієї миті я чекав довго. Дякую, Євгене. Насправді, сумська історія – це дуже класна сторінка загальноукраїнської історії. Історія Слобідських полків, де Суми рулили 100 років всією Слобожанщиною. До речі, згідно з указом президента, ми ж розуміємо, що Суми рулили і тими землями, в тому числі Давлєва, які зараз опинилися на території країни-окупанта. Тому історія Сум – це дуже класно. Російсько-українські війни. Правильно ж я от відіграю роль обивателя в цьому діалозі, і я такий середньостатистичний українець, і я от собі думаю, що російсько-українська війна – це от, ну, в кращому випадку, я думаю, що вона в 2014 році почалася. Але коли я вже почав закопуватися і глибше читати, що, виявляється, російсько-українські війни ледве не з часів Київської Русі тривають. Яка перша війна, яка точка, від якої ми можемо сказати, от з цього все розпочалося? Оце питання, я розумів, що це домашнє завдання. Я над ним більше думав, ніж дивився на дати і те, що от ми не любимо. Так? Насправді, давайте розберемося, що у нас є величезний міф. Один з міфів, який називається «Українська історія», яку нам написали московити. І в чому її прикол? От ми зараз навіть з вами живемо в незалежній державі, суверенній. Ми відкриваємо наш підручник історії. І, наприклад, ми стільки разів бачимо слово «Москва», «Росія». Наприклад, ми нічого не чуємо про Словаччину, хоча ми з ним межуємо. Поруч. У нас немає спільної там історії, ну, крім Петро Могила з Молдови. Потім у нас Байда Вишневецький на Молдову пішов, здається, підручнику немає історії. І потім що у нас? Іван Підкова, оце молдовські контакти. І все. Реальність, що наша історія на якусь свою третину – це постійна відповідь на питання, яке нам не задавали. Чого ми цю Московію вчимо? Так чи інакше, мені не зрозуміло. Нам необхідно позбавитися цієї штуки, що ми завжди відповідаємо на Москву. Та все, забудьте. Відповідайте на Словаччину більше, на Угорщину. До Європи. І тому є принципово одна така штука. Наші історики в 19-му, на початку 20-го століття почали відповідати на питання, чому от ми зараз намагаємося здобути незалежність тоді.
150 років тому. І зрозуміло, вони почали копати, де ж народився той жахливий Великорос, який намагався приєднати Малороса. І зрозуміло, що московити підказали. 1169 рік, там ваші проблеми. І ми такі, точно, 1169 рік. Андрій Боголюбський взяв Київ, зруйнував, приніс столицю, ось вона крамола пішла. Ну і московити вигадали нам і дату, і концепцію нашої історії. 1169 рік багатьма українськими істориками вважається початками перших російсько-українських воєн. Від цієї страшної дати 1169 року, коли Андрій Боголюбський зруйнував Київ, і починаємо писати. А от це пастка. Російська банальна пастка 19 століття. Їм що було необхідно? Вони розуміли, що Москва, Третій Рим і четвертому не бувать. Вкрали цю тезу у болгар, які казали Тирнова. Тирнова – це їхня столиця Болгарського царства другого. Тирнова, Третій Рим, четвертому не бувати. І в чому прикол основний? Вони сказали так, що, наприклад, дивіться, як би їм пояснити було в 19 столітті, 18-му, що Санкт-Петербург – це столиця Київської Русі. Да? Русі. Значить, треба, вони бачили, як з Москви Петр І приніс столицю в Санкт-Петербург. Вони це бачили. Значить, з Москву теж хтось кудись переніс столицю. Звідки? Коли столиця Русі – це Київ. І от вони почали собі міркувати. Ага, Рюрик прийшов в Новгород, це перша столиця, Новгородська Русь, потім Київ, Київська Русь, а потім треба було перенести кудись, а саме у Володимир, бо Московське князівство входило в це величезні землі Володимир-Суздальського князівства. Тобто треба було з Києва в Володимир перенести князівство. Стольність, столичність. І вони придумали, що треба, значить, знайти десь дату, яка буде пасувати так, щоб з Києва перенести столицю в інше місто. З Новгорода в столицю в Київ не переносили, бо Київ старіше за Новгород, і Новгород заснували кияни десь в 930-40-х роках. А оця концепція перенести з Києва до Володимира, бо з Володимира до Москви воно десь там читається, потребувала цього князя Андрія Боголюбського, який в Київ не ходив військами. Тут була коаліція, тут воювали в 1169 році місцеві князі, і до них долучилися війська Володимира Суздальські. Це схоже на якісь тіньові схеми прокладки. Вообще. Абсолютно. Там хтось десь Владимир прописав в документах, щоб воно потім десь в Москві випило. От так воно все і сталося. І, коротше кажучи, ми в це повелися на цю історію. І ми погодились, ми, історики, погодились, що це була така дата 1169 рік, Київ виносить Андрій Боголюбський, якого тут не було в військах. І це була, звичайно, війна між трьома кланами. І, коротше, ми на неї погодилися і почали рахувати, що це початок, справді, як казали там наші історики, народження Великороса Андрія Боголюбського. Андрія Боголюбського потім вбили. Це там от Василій Ключевський, історик, там був, що от на історичну арену виходить Великорос, якраз так. В образі князя Андрія. Власне. І виходить так, що коли вони нам це сказали, для того, щоб перенести столицю в Київ до Володимира, з Володимира до Москви, з Москви до Санкт-Петербурга, то необхідно було цю дату. І вони її знайшли Андрію Боголюбському. Це перший міф, який ми маємо просто з вами спростувати. Давайте закриємо вуха, очі, скажемо, відчепіться від нас в нашій історії своїми зарази схемами, цими прокладками, так, і всякими затичками у вигляді Андрія Боголюбського, перепрошую, яким затикали всі рти, які казали, а де ж Москва? Москва – оце от. Тато його Юрій Довгорук, і все сходиться. Юрій Довгорук заснував Москву, Андрій Юрійович переніс столицю Володимир. І от на цього Андрія Боголюбського починають вішати всіх собак, зрозуміло. І от в чому йдеться? Що це не перша війна, тому що це була міждинастична бійка, де одні з іншими змагалися. І насправді тоді не йшлося про якусь таку. Так, Андрій Боголюбський був трошечки того, він хотів собі свого власного митрополита, якусь конфесійну розділеність хотів, але це не була перша та от війна, в якій ми говоримо російсько-українською. Шановні глядачі і слухачі, котрий раз хочемо розповісти вам про наших друзів Віоліті – найбільший маркетплейс для колекціонерів в Україні. Тут ви можете не лише поповнити свою колекцію, але й допомогти наблизити перемогу. Протягом 2 років колекціонери з усіх куточків України продають благодійні лоти на Віоліті. За цей час було куплено майже 1500 товарів і зібрано більше 1 мільйона 750 тисяч гривень, переданих на військові і гуманітарні потреби. Віоліті не стягує плату за супровід благодійних торгів, роблячи процес швидким, зручним і ефективним. Заходьте на маркетплейс, беріть участь у торгах і отримуйте унікальні речі за донат на Збройні Сили України.
повертаємося до розмови. Другий міф, який ми маємо сказати з приводу війн російсько-українських. Дивіться, якщо ми говоримо російсько-українська війна, то ми прекрасно з вами розуміємо, що це система певних координат. Перше, це дефініція, то визначення того, що є війна між двома народами. Ми з вами не кажемо візантійсько-українські війни. Угу. Руські. Так. Ну і, власне, ми маємо по-чесному, якщо історики казати, то це русько-римські війни. Бо це Римська імперія, да. яку ми називаємо Романія, кабінетна що- Візантія. Правда? Одночасно з тим, ми маємо говорити про те, що якщо є русько-римська війна, яку ми називаємо Русько-римська війна звучить Так. круто. Звучить Да. круто. Ніколи не використовував реально такої Римська термінології. імперія, і Да. вона воювала з Руссю. Да. Так, тому, наприклад, візантійці б сказали би, знов таки, ті східна Римська імперія, назвали б нас, вони нас називали скіфами, то вони казали, ну це ромейсько-скіфська війна. Це, наприклад, війна Святослава. Да. Це як з якого боку дивитися, Так. які ідентифікативні терміни були. Абсолютно. І які державі, ну, свого часу. Такі Абсолютно. І групування тому були. у нас знову таки є протиріччя термінологічно. Що таке російсько-українська війна? Якщо ми з вами погоджуємося, що, наприклад, Візантія це була Римська імперія, то ми в контексті російсько-українських війн маємо визначити, що таке Україна, що таке Росія. Якщо ми визначимо, що таке Україна, то ми розуміємо, що Україна мала в середньовіччі назву Русь. В модерний час це називалося військо Запорозьке або Гетьманщина. Тобто назви змінювалися. Те, що стосується України, то ми розуміємо, це війна людей, території, землі, яка мала різні назви. І для нас це зрозуміло. Що таке російська війна? Пастка, яку розставили московити ще в 19 столітті, коли вони казали польсько-русські війни або литовсько-русські війни. Для людей, які розуміють історію, це бред. Це маразм, це якась просто історична гикавка. Тому що не може бути польсько-руської війни, окрім, скажімо, війни 1359 року, коли там Казимір напав на Львів. Але не може бути польсько-руська війна на Східному фронті, тому що там не Русь, там Московія. І в світі кажуть, польсько-московська війна, литовсько-московська війна. І апріорі взагалі бред не може бути русько-литовської війни, русько-литовської війни, тому що Литва – це Велике князівство Литовське і Руське. Тому що таке російсько-українські війни? Чи це воїни, наприклад, московитів з Великим князівством Литовським? Якого періоду? Ну, часи острозьких. Острозькі ж прям воювали. Ну, Це московські, та, безперечно, це литовсько-московські війни. І тому, знову таки, бачите, термінологічно ми в таких пастках, що це насправді Авгієві стані треба розбирати ще пару тижнів. Завдячуючи вашим ефірам. Ну, ми впораємося за 1,5 години, бо ми покоління Тіктока, ми все Так, я пришвидшуємо. Кліпаємо. Пані та панове, закликаю вас підтримати наш подкаст, підписавшись на Patreon, BuyMeCoffee, стати YouTube-спонсорами або зробити одноразовий донат на Монобанку. Всі потрібні вам посилання в описі під цим відео. Дякуємо величезне кожному грошодавцю за кожну копійку, завдяки якій ми можемо продовжувати робити український історичний розважальний контент. Дякуємо. Хотів би так, свою таку думку сюди додати. Да, от якщо дивитися на які війни з точки зору термінів, які держави існували, бо сучасна Україна – це не УНР, це не українська держава Павла Скоропадського, це точно не Гетьманщина і точно не середньовічна Русь. Звичайно, як ви завжди кажете, Русь – це наша українська середньовічна держава, тому що самим прикметником українським треба підкреслити, що тяглість є сучасна держава, все ж таки ото в середньовіччі було створювалось. Бо графіті на Софії, в Софії Київській, які бачать, що українська мова, там по граматиці, воно зараз також існує, що Україна була. І тут, звичайно, якщо подивитися про російсько-українські війни, то це буде між двома державами, які називаються Україна і Росія. А от цікаво те, що ви сказали, що російсько-українські війни, ми не можемо сказати про 1169 рік, бо реально так і є. Бо самої Росії, яка тягне свою історію, вона тягне від Русі, то вона не може цього називати. Це між князями, там північні, хай південні, там руські княжества і так далі. І тут цікаво, а де ж тоді момент, де Росія зароджується як держава, і де ми можемо сказати з різними назвами. Хай ми будемо Гетьманщина, Військо Запорозьке або ВКЛ, і Велике князівство Руське. Де оцей момент, якщо не 1169, то
Де приблизно? От. Давайте тоді відразу, що термін Росія став позначати московські території в 1721 році з виникненням Всеросійської імперії. Так? Всеросійською це от, Всеросійської імперії, да. треба І підкреслити. насправді це була триєдина монархія, бо Всеросійська імперія, яку започаткував Петро І, це імперія трьох корон: Великої, Малої і Білої Русі. І всякі там Астрахані, і Казані, і Сибірські шапки, які зібрав перед цим Іван Грозний, намагаючись укомплектувати себе золотоординським спадком. Тож, коли воно почалося? Нам треба визначити, коли насправді Московське царство можна говорити про те, що воно діє самостійно. Це розпад Золотої Орди, це, в принципі, ми говоримо конкретно, це 1480-ті роки, коли вони вже повністю офіційно стають незалежними. І якраз з 1480-х років можна сказати, що вони діють самостійно, вони починають мати першість. Росіяни, московити. Московити. Але це ще не росіяни, бо тодішні московити – це справді їхня протодержава, так, перша держава самостійна. Це щось нагадує Україну періоду Кучми. Ми в Європі, або ми в Азії. Вони ж тоді не розуміли, хто вони, і вони намагалися зібрати в першу чергу золотоординські землі. Тому там Астрахані, Казані, Сибірі. Ну, да. Вони боялися йти на Велике князівство Литовське, бо титулатура вже була руська, там, Да. де вони претендували. Так. І зрештою, тобто ми маємо говорити, що в принципі московсько-українські війни – це 16 століття. Чому вони московсько-українські, наприклад, не московсько-литовські? Тому що Велике князівство Литовське – це теж збірна монархія. Держава, по суті, трьох основних територій – це Литва, Україна, Русь та Жемайтія. І можна говорити про те, що вже на початку 16 століття, в перші роки 16 століття, у нас починаються проблеми з московитами, які намагаються за допомогою титулу, які у них є справді якісь такі спадкові, бо династія Київська, руськість в цьому титулі, бо в нас спільна для династії всієї. Але 80% аристократії – це тюрки. Очевидно, мова двору була тюркська. Бо дивишся ці документи початку 16 століття московські, і на чому вони летять, вони не можуть нормально відмінювати числівники. От була штучна. От їм туди Ірину Фаріон треба було, вона б їх навчила відмінки правильно Руська розставляти. Ірина Фаріон така. Читав Сергія Плохія, да, от там домодерні східнослов'янські нації і так далі. І саме де 16 століття, от іде формування, як він каже, от трьох таких, скажімо так, націй. Ну, в Білорусі це не так виходило. От саме от руські проекти, да, от там князі, руські князі, волинські князі. І от тут видно, що і саме Велике князівство Литовське, якби воно і частина Європи, в принципі, але все ж таки трішечки якби відстає від Заходу по розвитку певною мірою. І Московське агресивне царство, яке йде. Находить. І от ці от війни, як там, зустріч двох Русів якось так. Одна Русь зустрічається з іншою Русью. Це ще, мабуть, раніше так казали, да? Русь Московська, Русь Київська, але Литовська вже зустрічаються. І так цікаво, що для мене особисто показово цей контакт був, що Костянтин Острозький, коли попав в полон під Видрошою, да, попав в полон, а його ж хотіли переманути до себе. Бо він же ж руський князь. 7 років умовляли. 7 років умовляли, поки інший вже не прийшов московський цар, так, князь, якому він честі, якби не повинен, його в полон не брав. І потім 7 років пройшли, повернувся до себе у Велике князівство Литовське, Руське, на свою любиму, скажімо так, Волинь. Повернувся. Мабуть, це саме той цікавий момент, коли можна вже казати, якраз, як ви кажете, про ці війни україно-російські, скажімо так, російсько-українські. По-чесному, я думав, а коли ж можна сказати так, що є Україна як незалежна держава, є Москва як незалежна держава і війни. Виходить 1658 рік. 1658-1659 рік. Так. І перша наша війна була переможена над московитами. Давайте нагадаємо людям, що був за контекст цієї битви. Щоб ваша інтерпретація. Ми багатьох істориків вже чули інтерпретації Конотопської битви. 1648 рік, в Європі закінчується 30-літня війна, а на сході Європи починається нова війна. Врешті-решт з'являється на мапі Європи держава, яку ми знаємо як Гетьманщина,
кабінетно, да, академічно. А так військо Запорозьке. Хмельницький помирає, залишає спадково Юрія Хмельницького, регентом якого стає Іван Виговський, потім Виговського обирають гетьманом. І А у Виговський... нас на цей момент підписаний договір з московитами. Він не діє. Тому що це підписав в 1654 році, це Переяславська рада, яка теж є міфом. Міфом, який, знаєте, підписали, потім його обидві сторони Скільки таких було скасували. підписаних? І... Так. А потім його згадали, коли це було політично вигідно москалям. І, власне, потім витягують цей договір московити. На той момент, згідно з цього договору, який перестав діяти, але у нас стоять якісь залоги московські, які тримаються купочки, не вилазять з міст, де вони стоять, в тому числі в Києві, в різних полкових містах. Вони там сидять просто на обороні і не пікають. Росіяни московити починають іти походом на Гетьманщину, Виговський збирає війська, полковник Григорій Гуляницький йде в Конотоп, закривається в Конотопі, де кілька місяців стримують цю напади їхні, знищують московитів, підходять Виговський з поляками, з наймцями, рейтарами, з татарами і дають величезну битву, в якій хоча й була меншість на нашій стороні, але ми вирізали все московське дворянство. Там цвіт, як ми там Як писали. ви посміхнулися, Цвіт, міло. Бо це за нашою аналогією, це якщо б Путін би отримав звістку, що під Бахмутом вирізали всіх дітей депутатів Держдуми і міністрів. Не те, що героїчно, а стільки потужно, що під Конотопом, використовуючи дипломатію, використовуючи союзників, да, навіть поляків підвели. Тобто це максимально прагматично і розумно, як робили тодішні полководці, і керманічі, скажімо так, як от Виговський, наприклад. Так а що в результаті нічого не вийшло? А вони Чого потім не пішли на Київ, Київ не змогли взяти. Так, В смислі, в яку сторону? Хто? в Києві сиділи росіяни, московити тоді. Боже, я просто думав, що навпаки, після Конотопу логічно було б піти на Москву, якщо б вирізали все військо, і цар тікає. В тому то і справа, що фраза «піти на Москву» вона звучала. Але ніхто не зрозумів, на Москву на державу чи на Москву на місто. Ага. Тому цар поспішив готуватись до евакуації. В тому числі почали себе нервово відчувати ті Слободські слобожани, полки, да. які Тільки сформувалися. бо Виговський сказав, я вас прийду і поверну. У нас історично складається така ментальна штука, тому що я переконаний, що саме ця територія, ці ландшафти, вони народжують цю загальну, знаєте, такі ментальність поля. Це саме території. І цей степи, ці гори, і цей величезний Дніпро. Ми, українці, вміємо перемагати в битвах. Але, на превеликий жаль, переважна кількість воїн ми програємо. Чому? Це ментально. Тому що ми на кордоні з степом, який нам дав, окрім того, що це величезний простір, який дає розуміння, як у іспанців, португальців, і британців, і скандинавів, що можна кудись пливсти. Так? Тобто у них є оце, що там є щось невідоме. Якийсь простір. Простір. Як в Варкрафті, чорне на карті. Так, простір. У нас степ давав простір. Що дає простір? Це мислення над туди, а що буде, якщо там, а там. Тобто це ширина поглядів. Є такий дух авантюризму якогось, піти щось нове знайти, Власне. дослідити, Одночасно відкрити. простір дає розуміння, що ти можеш бути ініціативним. Цей степ дає ініціативу. Ти можеш туди поїхати, туди і туди, не обмежений. І ти є свободною людиною. Справді. Бо в степу ти розумієш, або тебе б'ють, або ти вб'єш. І тут козак, вільно озброєна людина. Так. І от, зрештою, цей степ, який нам давав сюди кочівників, які тисячами років заходили з цього величезного клина степового, який під нами, по суті, закінчувався, цей степ давав нам постійно ворога. Кочівника, бо ми є хлібороби. І цей кочівник, наприклад, як Ярослав Мудрий печенігів розбив, і в повісті «Рівних літ» сказано. І після цього імені їхнє навіть пропало. Ім'я їхнє. Битва з кочівником передбачає, що він приходить, ти його розбиваєш. А далі? Куди йти? По-перше, ти не бачиш міст їхніх. Ти не бачиш, що у них є укріплені міста, які держава. Він прийшов, ти його розбив, все. Палатки забрав, уїхав і Да, шукає. шмотки забрав, все. Манатки. Манатки, так. Все. Оце наша така ментальна риса, що ми намагаємося з силою щось раз перемогти, а потім, що робить далі? Так, Все зникло, да? все зникло, так. Нема. Далі залишається степ. Я колись в університеті ми запитали,
А ви вважаєте, ну не мене, всіх нас запитали, а ви вважаєте, що чи може територія, ландшафт сформувати характер народу? Ну, я підняв ручку, сказав, на мою думку, так. Я говорю, на мою думку, так, тому що, ну, я кажу, там, я з України, у нас є степ, я теж наводив це, кочівники і так далі. Я кажу, ну, є от Швейцарія, гори, де є можливість захищатися, що навіть їм все рівно на Францію, на Німеччину, у них є свої свободи, але ландшафт дає. Шведи будуть інакші. Ну, індуси, вибачте, або хто живе півдніше, африканські народи під сонцем паляться, у них більше емоційності. Навіть у італійців більше емоційності. Тому дивишся, так, він створює. Вона сказала ні, вона заперечила, ну, в неї своя була думка. Але от зараз ви кажете, реально, це ж ми ж не живемо тут перші. Вже скільки мільйонів людей прожило, сотні тисяч поколінь прожили на цій землі. Просто, да, і тому десь в нас це 100% залишається. Тому справді у нас от є оця от така ментальна риса. Ми здобуваємо перемоги, бо вони життєво необхідні нам. А потім якось ми розходимося. В 91-му році незалежність настала, і що? І 2/3 червонопиких парламентаріїв, наших депутатів, стали соціалістами. І начебто змінилася вся повністю картина світу. 2004 рік помаранчева революція перемогла, і що? Хтось в люстрації потрапив сильні. Революція Гідності перемогла. Що у нас? Скажімо так, переповнені в'язниці корупціонерами стали. І тому що от нас ми ментально ми дотискаємо цю якусь гідність. Немає якоїсь, можливо, прагматичності і дисципліни, послідовності. Тобто от є там перемога, а далі треба її зафіксувати і далі от якось розвиватися. Та, от. Ну, це, Дофамінчики. Да, я Липинський В'ячеслав, от мені подобається, він казав, що от український народ, він такий от емоційний, да, от трішки анархічний. Це і плюс, але от немає дисципліни і послідовності. Тобто не може. Українець повинен працювати над цим, але українець реально може згуртуватися, а потім все, не згуртуватися. Бо українець і працьовитий, але ж так само лінивий. Живеш навіть 100 років тому дивишся, зараз дивишся, а начебто як щось нічого не змінюється, ті ж самі Це певні тільки мотиви. з нашої оптики, я Та, думаю. ну, На з самом нашої деле все оптики. дуже-дуже змінюється. Якщо брати козацькі часи, от 1658, а потім були ще якісь прецеденти? Чи це вже битви? Бо там же ж знову починається оцей момент, коли московити ставлять своїх гетьманів Так, з лівого потім- берегу, поляки з правого. Як це інтерпретувати? Починається повстання, Брюховецький навіть, Руїна, якого, да. якого дуже не люблять, але який був дійсно достатньо цікавим гетьманом. Людина, яка до кінця не оцінена, звісно, він був популістом, потужним популістом, свою позицію захищав шлюбом з аристократією московською. Мгм. От, тобто він такий собі був, може, навіть там десь як Медведчук. Але московити вирішили зробити перепис населення. І ці ідіоти додумалися зробити перепис населення, коли у нас на календарі Григоріанському був 1666 рік. І приходять московити переписувати людей. Так, вилаштовували всіх в селі, іде цей Ага. раб Божий, і так от. Кого вдарить? Вапном. Так, ага, так, цього порахував, намазав на лобі, цього порахував, і починають мітки робити. Ну і люди, звісно, такі, типу, це якась бісовчина. Серйозно? Та. І це був один з тих от моментів, що Ну, таких прям народних таких. що народний. ближче до... Та це бісовщина, та це. Це як не хотіли вакцинуватися від ковіда. Та. Где-то вот такое, да. А телефони теж, вишки 5G. Так само не хотіли просто. Як оце я іноді хожу на стінах, щось там пишуть, ідентифікаційний код, чіп на лбу, щось там таке. Ви не бачили, ні? Я, звісно, бачив, але я коли таке бачу, я одягаю шапочку з фольги і Ну от, це Нормально. було приблизно про те саме. Люди просто на такому своєму, ну зрозуміло, що це ж люди 17 століття. Вони побачили, що це 1666 рік, їх мажуть якоюсь білою штукою, Та, і вони та. такі все, нас рахують для сатани. Ну так, звісно. Метки ставлять. От так Ну, от. коротше, так чи інакше, Брюховецький підтримав антимосковське повстання. Тобто він його не почав, він його підтримав. Він його Так от. підтримав, так. Та він зорієнтувався. Фантастика. Яка дрібниця, здавалося б, на перший погляд, може стати іскрою для повстання. А ми, а, Фелікс, потім народного а руху. потім для політичних дій. Фелікса, ми живемо, ми з вами цивільні історики, але зрозуміємо всі правильно, що ми зараз говоримо про, наприклад, російсько-українські війни, а у мене, наприклад, в тому контексті були ще одні війни, наприклад, на
конфесійному фронті, який ми сьогодні не враховуємо, тому що треба зрозуміти, що тодішня спільнота складалася з влади цивільної і влади релігійної. І що у нас був київський митрополит, який міг підважити певні функції гетьмана, так? Або його слова. І ми не розуміємо, що люди приходили в церкву щонеділі, слухали священників. Не так гетьмана. Гетьман – це той, що мав по радіо говорити. Так? А тут щодня у тебе. Тому ми з вами, історики, не завжди розуміємо цей світ. Ми з вами в нього не жили. Так, і, наприклад, те, що ми сьогодні бачимо в Києві, Золоті Ворота, бачимо розбудову Києва як столиці Ярославом Мудрим, такою потужною архітектурою, ми ж з вами не усвідомлюємо того, що йшов 1033 рік. Що це? Це всього-навсього 1000 років після страти Христа і його Воскресіння. І Ярослав Мудрий починає розбудову, щоб зробити новий Єрусалим. Ось воно після 1000 років після розп'яття Христового, його прихід через 1000 років. І ось Христос побачить новий Єрусалим, Київ. І Київ називався Другий Єрусалим. Ми не усвідомлюємо, як воно все сильно впливає. Тому що світські історики. Тому 1666 рік теж дата звіра. І приходять люди, які починають людей рахувати, переписувати. Все дуже просто. І з цього починається ще одна російсько-українська війна. Та починається повстання, яке можна назвати російсько-українською війною, так, але ще московська українська війна. І що в результаті там трапилося? В результаті нічого хорошого не трапилося, тому що це доба, яка у нас називається руїна. Руїна. Так, у нас Україна розділяється вже остаточно на два береги, на правий і на лівий берег. У нас остаточно нами маніпулюють і, зрештою, так от. Руїна закінчилась тим, що наші гетьмани стали васалами московських царів. Тобто держава не була втрачена. Між військом Запорозьким і Московським царством існувало там, кордон, наприклад. Митний кордон, який дозволив нам їх споювати, і за рахунок цього кордону, за рахунок всіх мит, Іван Мазепа в певні моменти навіть добував 80% бюджету Гетьманщини. Споювати це ми їм продавали горілку. Горілку. І заробляли на цьому гроші. Горілку, так. Ну так це святе діло. І оці всі, і те, що ми говоримо, наприклад, про Лавру, про монастирі Мазепинські, про Могилянську академію, це гроші З горілки? з горілки. Ну як? Ну ти береш Гетьманська горілку. скарбниця. Береш горілку, та? Діжку, провозиш діжку за кордон, а московитам байдуже шипить. Ти цю горілку, яка горить, ти її розбавляєш водою, вона вже не горить, і вона водка. У тебе 2 діжки водки. Їм байдуже шипити, бо ти їх напоїш. Робиш горілку, продаєш, багатієш. Для того, щоб гнати горілку, треба що? Треба, щоб була брага. Оці винокурні наші, де з'являється купа залишків від цієї браги. Куди її дівати? В землю ж не закопаєш. Треба давати свинкам, які все одно з'їдять. І от у вас під винокурнями лежать по 200-300 свиней на боках вічно п'яні, але вони ростуть з таким от салом. Все дуже класно. Супер, безвідходне производство. Цикловий проєкт, так. Клас. Та ще тоді з такими доволі вільними економічними відносинами в Гетьманщині, це ж взагалі прибутково як було. Гетьманщина – буржуазна країна. Європейська країна багата не за рахунок землі, а за рахунок економіки. Тобто там річечка, ага, на ній, значить, буде купа млинів, там все, шинки. От наскільки можна подумати, але от 18 століття, там перша половина 18 століття, з точки зору економіки і, звичайно, мабуть, людини, яка жила там, і люди жили, в принципі, нормально колись. Ну, як кажуть, в Україні ж люди ніколи нормально не жили. Ну, є такі думки, да. От би там зараз же ж- 17 століття, пожить 18, би так та. пожить. Кріпаки. Там Кріпаком все. побудуть. У нас є ці міфи, які на нас накинула Москва. Ми вже про російсько-українські війни, давайте переведемо навіть в такому сакральному полі, так, міфів навіть, бо це теж елемент війни насправді. От я дивлюся борди там, що за рівність прав жінок. Так? Я думаю, ну наскільки... І починають говорити, що от жінка угніталася. Я кажу, ну дивіться, це от пригнічення жінки, це результат політики 19 століття російської. Так? Дивишся на історію Гетьманщини чи Слобожанщини, ти розумієш, що щось тут не те. Починаєш копати глибше, ти розумієш, жінка має права. Посаг жінки
це не власність чоловіка. Мгм. Це те, що вона використає, якщо він, коротше, щось з ним станеться. Страховка в неї така. Так, страховка. І скільки у нас, наприклад, ну, у мене в сім'ї на 18 століття початок була сварка, коли невістка побила полкового ЄСУ Кіндрата Алферова з дружиною старих, бо не хотіли з їхнім сином жити. Побили. Вони в суд подають скаргу, що нас побила невістка, з такими словами називали. Полкового ЄСУ. Ну, блін, де таке видано? А це нормальне явище. Жінка мала право. І коли ми говоримо про бідолашних кріпаків, послухайте, да, у нас було кріпацтво. Але все ж таки у нас кріпацтво, ну, воно в такому, як в Московії, в Росії не було. Ну і, коротше кажучи, насправді 1861 рік плакали всі, коли ліквідували кріпацтво. Українці плакали, бо стали вільними. Росіяни плакали, тому що... Що робить? Да. Вірність, барін, хазяїн. От, власне, знаєте, коли читаєш історію України і бачиш в 16 столітті якась скарга селянської родини на те, що там наїхав на ярмарок, і їх там пограбували, і вони пишуть, що забрали там, позривали срібні гудзики, їхали вони на ярмарок, щоб купити мила, а це 16 століття. Вау! І ти думаєш, Українського селянина є мила і срібні гудзики. що Нічого то тут собі. не в тому, та. А коли ще у селян, виявляється, була і зброя при собі, в срібних піхвах, то думаєш, а що це таке? Ну, це я почав історію про жінок, і тепер про селян сказав, і ось воно. Нам так захаращили мізки, насправді, що ми думаємо, що от історія наша – це історія Росії. Що було кріпацтво, були безправні жінки, були дуже бідні селяни, комітети бідноти і тому подібне. Виступ Івана Мазепи проти Петра. Як це ідентифікувати? Це також російсько-українська війна? Чи це повстання? Як це коректно називати? Це була війна тодішньої Московії з Швецією, двох потужних монархій. Але для Мазепи, це нам кажуть, повстання Мазепи, очевидно, так його треба характеризувати, безперечно, тому що ми не були єдиною складовою цієї військових операцій, які були на території України. Тому це повстання. А от говорячи про конкретно чисті російсько-українські війни, то зрештою також, щоб вже ми точно і наш глядач зрозумів, то це кінець 1917 року. І 18, 19, 20 роки. Виходить, оці 200 років, які ми пропускаємо, там нічого глобально не відбувається. Але я хотів би заакцентувати увагу на цьому часі, бо Росія, мабуть, я предполагаю, в ці часи активно використовує українські війська для своїх воїн. Було таке? Так, ми справді були задіяні в багато-багато війн. І, знов-таки, мій улюблений Сумський козацький полк – це єдиний підрозділ Московської держави і Російського царства, Російської імперії, який воював в усіх битвах в часи його існування, в усіх війнах. На півночі, Так, та, Сумський. на півночі, Дербент брали, у Каспій. Ну, ти розумів, Каспій, північ, Сумський козацький полк. Та? От він був в усіх воїнах. І мало того, в 17 столітті, в 17-му і на початку 18 століття були дві такі теми, коли Сумський полк на 80% знищували. Вони відновлювалися і швидко. Ну, це до Слобожан. От. А що так любили? Був реально якийсь супер спецназ у нас, чи що? Чи в чому справа? Ну, сумчани були круті. І плюс династія Кондратєвих полковників. Дала Вона- таку стабільність і розвиток, цілий клан, скажімо так. От. Ну, як Острозький на Волині, умовно. Це от можна Кондратєва на Слобожанщині сказати. Такий особливо Сумський полк, в першу чергу. Бо навіть, ну, якщо вже так пішли, був момент, навіть, що його наймолодший син Охтирський полк ще тримав, да, там рік-півтора щось. Це так два полка тримали, ну, то одна родина. Ми пропустили важливий момент – це страти в Лебедині. Ну, Ось цей момент. Це, знову ж таки, це не російсько-українська війна, але це наслідок повстання Мазепи і, Вірні Мазепи козаки. да, та- і страшні злочини російські. Різанина в Батурині, в Лебедині. Да. Розкажіть про це, будь ласка. В результаті чого це сталося, що росіяни зробили і чому? Ну, да. Можна я скажу таку? Ну, нещодавно я був в Батурині, вперше моє в житті якраз минулого року. І майже на річницю Батуринської трагедії, скажімо так, різанини. І, звичайно, там же ж фортеця відновлена, це меморіальний комплекс, місце пам'яті, в першу чергу.
Коли перше побував, я реально відчув трішки цю цитадель, бо воно ж тільки уявляєш, зайшов в крипту до Миколаївської цитадельної церкви. І там якраз кістки є людей під час цих археологічних досліджень Батурина, на території Батуринської цитаделі, фортеці, так розумію, скільки тіл, і там фотографії є. І там проводять паралель якраз. Паралель з сучасною сьогоднішньою війною Росії проти України, навіть проти українців. І там фотографії дітей 7 років, 5, 11, 12 українських дітей. Такі сяючі обличчя. Реально дивишся, приємні діти. Це наші співгромадяни, які в майбутньому, не знаю, творили би щось для України, розвивали б, жили би тут і так далі. І там написано, що вони були вбиті. Там ракетою, там десь в завалах, там застрелили разом з родиною. І поруч фотографія розкопок Батурина. І якраз там мати, чи що там, і юнак 14 років ідентифікується, дівчинка 7 років. Штиком там чи чим в голову, старіки, тобто старі вже пожилі люди. І оця от паралель. А потім є ж Лебедин, Лебедин менше про нього знають, бо там ще і, як би сказати, дослідження археологічні не показували, там мало людей, але є певні документи, от знову ж таки опираючись на Володимира Маслійчука, і от там дослідження, він казав, що ми не знаємо повністю, скажімо так, чисельність жертв, але сікальний соціальний спектр. Там і війти міст, сотники, духовенство, представники, тобто на все населення того часу. Не просто проти козаків, а саме проти навіть населення всього українського. І це публічні такі страти. І, звичайно, для нашого, якщо ми дивимося, порівняємо ці російсько-українські війни, то, звичайно, це в цих навіть не сутичках, а екзистенціальні такі речі, що Росія хоче знищити Україну, тут знищена столиця, резиденція тогочасної держави Гетьманщини. І, це жахливо. І так, це не підсумки всього епізоду, це підсумки на даний момент для того, щоб людям легше було розуміти. Все починалося з того, що в Київській Русі були міжособиці. Потім у нас етап, який ми можемо називати литовсько-московські війни, польсько-московські війни. Потім сформувалися Гетьманщина, почалися війни в рамках історичного періоду Гетьманщини. Потім Україна, на жаль, інтегрувалася до Росії, попали в капкан. І от ми підходимо до 1917 року, до перших подій, які прям точно вже можна інтерпретувати як російсько-українські війни. Да? Що таке війна 17-го року і 18-го року? 1917-1918. 18-20 роки, так. Це війна росіян реально проти українського народу. Це не просто навіть війна якоїсь російської держави, ленінської. Так. Тому що 19-й рік у нас тут іде напад більшовиків і одночасно білогвардійців. На якого фіга? Пацани, ви у себе навіть ніхто не переміг. Ви у себе не розібрались на Колчаковських фронтах. А ви йдете на територію нашої держави. Оце от поняття, яке треба нам всім розуміти, що вони воювали тоді, аби не було України. Начебто опоненти такі страшні між собою. І одні за царя, якого розстріляли інші. Не царя, а полковника Романова. От. Начебто одні крайні ліві, інші крайні праві. Але вони все одно з'єднуються. Росія, матушка, все-таки нуждается в Украине, понимаете, да? Все это такое вот нужно, как-то вот, да, хлебушек, вот, эти декрети вечні, вот все это вот. Все. От насправді вони себе, мразі ці, себе демонстрували от там от ідеально. Вони не знають, що таке Росія, не існує такої держави, так? Хтось контролює Москву, хтось контролює Сибір, а вони все одно пруть сюди. Їм як пороблено. У них як щось є до України, реально. Це, мабуть, ідеально їх назвати сорти лайна. Через... Да, 2 сорти лайна пруть до нас. В той час, розділилося просто. І думаєш, як пороблено. Якщо взяти, як не знаю, філософський підход, а може історіософію і так далі. Реально, Росія не може існувати без України. От просто скільки там земель, вони дійшли до Тихого океану. Ні, сюди треба. Захопили Маріуполь, знищили щось, показують, що відбудовують, показують образ. От сюди їм треба, сюди треба. Там Подмосков'я замерзає, але їм треба сюди в Європу. Росія може існувати без газифікації населених пунктів, але без України ні. Без України ні. Начебто Україна є якась
підживлює чи щось. Ну, то, може, в 1666 году щось намазали тут. Що їх манить, розумієш? Манить. 1917 рік. Опишіть приблизно в двох словах, Давайте в двох словах. особливість цієї Особливість, війни, на що треба звернути увагу. Отих мразів. Давайте я просто дійсно, бо це цікавий є феномен. 17-й рік, наприклад, грудень 1917 року. Розклад такий. Ми просимо ще якоїсь незалежності. Перед тим Керенського, тут жовтневий переворот, Ленін, всяке таке от. Ми просимо. Вони такі, ви просите з березня 17-го року. Значить, ви залежні від нас. Хоча ми вас не контролюємо, але ви залежні, бо ви просите. Ну так, звісно, є ще фронт Першої світової війни, який контролюється з Пітера. І зрозуміло, що це є певна така складова. Так от, 17-й рік, більшовики при владі. В грудні 17-го року більшовички, ці мерзотнички, вони висилають нам з Петрограду телеграму. Нам і фінам. Хочете незалежності? Але на одній мові, так? На русскому. І ми відповіли, а фіни не відповіли. Просто. Фіни Тому стали- фінів отсоединили, а з нами ще далі щось морочили. От, і, коротше, вони кажуть, хочете незалежність? Петроград не проти. Ми такі, ура! Але, написавши цю телеграмку, вони за кілька днів запускають свої війська в Україну. І по-тихому беруть Харків. В Харкові, розібравшись з всіма, хто мав гроші і якісь майно, вони, здається, 23 грудня кажуть, 24-го кажуть, а завтра на ранок давайте скличемо з'їзд всеукраїнський. Ну, і зрозумів, що на ранок готовий вже у них всеукраїнський з'їзд з цього лайна різних сортів. Ці більшовички, які зайшли в Харків, вони ж провели цей з'їзд, де проголошують Українську Народну Республіку. РАД. Яка підміна понять крута, правда? Одне слово в кінці. РАД. Тому що в Києві є Українська Народна Республіка, яка ще не проголосила свою незалежність, але згідно з третім універсалом, вона ще в таких автономних має кордонах. А ті проголошують незалежну державу. Теж УНР, але УНР-Р. Їхній прапор – це червоний прапор, а тут жовто-блакитна така вставка. І ти думаєш, як воно все обіграли? Як воно все обіграли на рівні гібридності своєї? Тому що в Києві УНР без Р, з синьо-жовтим прапором, а тут УНР-Р з червоним жовто-блакитним прапором. Да. І зовні це І все, так. боротьба двох просто політичних групувань Так. українських. І в січні 22-го року, коли ми проголошуємо четвертим універсалом незалежність, то вони вже сунуть на нас своїми військами. А от які були події? Я пам'ятаю, слухав вас і чув, ви робили таку паралель, що б зробив би там Путін, якщо б захопили би Київ там от за 3 дні і так далі. Точно він був би не тільки пограбований, а були б якби не те, що репресія, а фізично були б знищені люди. І от 1918 рік, коли перший раз там більшовики взяли якраз Київ, це ж якраз в той момент там теж були страчені люди. І відомо, що і дінікінці, коли теж заходили, теж займалися чимось подібним. Так. Є була якась така різниця між дінікінцями, білогвардійцями і от червоними. Не було різниці, Така от не щодо було різниці українців ніякої. Києва. Тому що гасло, наприклад, одне гасло, яке вони використовують, і ті, це, ми всі його знаємо, бій євреїв, спасе Росію. Це погроми. Моментально. У білогвардійців це була взагалі перша справа. Бо це ці чорносотенці, які погроми влаштовували ще. Бій євреїв спасе Росію? Воно трошки інакше звучить. Ну, я зрозумів, да. А це звідти прям та фраза? Та це от тих часів. Бо так. я про цю фразу знаю виключно в контексті оцього матчу, історичний футбольний матч Росія-Україна на Лужниках, коли Шевченка закинув і був счет 1-1. Пам'ятаєте? Ми не знаю, дивитесь футбол, але скандальний був матч в першу чергу через те, що газета вийшла з заголовком «Бей Хохлов, спасай Росію». І вони так написали, бо Хохлов – це був футболіст в зборній Росії. Хохлов, типа «Бей Хохлов, спасай Росію», але Перекрутили як. «Бей Хохлов, спасай Росію». Я думав, що Гібридна, як? це от тоді вигадали цю фразу, а вона звідки? Коріння. Фраза, наприклад, якщо ми говоримо про те, що їхня термінологія «жидобандеровець», вони до цього часу використовували тоді, в
як на Україну нападав, вони використовували до нас назву не бандерівці, як зараз, не петлюрівці, а мазепинці. Це предателі. І підкреслено, що використовував фразу «жида-мазепинці». Жида-мазепинці, боже. Ну так, Ой, Боже. Іуда ж, все, і Боже, жиди. Так. Додай, Тобто все, світовий сіонізм, який вони висміювали в журналі там, перець, крокодил, там, це воно все вкладається в їхню. Їхня армія незалежно, це були червоні або білі, або будь-які за кольорами. Це люди, які завжди мали величезну силу цього побутового антисемітизму. От на це треба наголошувати. Бо в Махачкалі, коли Хамас напав, в Махачкалі що почалося в Дагестані? Обшукували літаки. Спасати Росію почали, так? Вони шукали з Тель-Авіва літак. А от нас звинувачують в антисемітизмі, і Петлюра, як там про це йшов в Парижі, але ж насправді, якби Петлюра навпаки, навіть саме офіційно захочував, щоб такого не було, і карав тих людей, які займалися такою річчю. Я не знаю такої держави, іншої, ніж Україна, яка мала на 917, кінець 18-19 років Міністерство в єврейських справах. Це саме в УНР було. В УНР, так. А окрім того, між іншим, зайдемо в пошукові системи і пошукаємо пробойовий курінь, штурмовий. Загін понад 1000 людей, який формувався з євреїв. В українській Галицькій армії. Штурмовий загін. На грошах напис українською, польською, єврейською. А потім нам кажуть, що ми антисеміти. Ні, друзі. Це от ті білогвардійці і червонопузі, вони йшли сюди. Вони Це дійсно... Так, зрозуміло. Ким являєшся, тим називаєшся. І вони от кажуть, що ви нацисти, фашисти, Хто так обзивається, то Так сам не називається. називається. точно. Забув, як правильно кажеться. Да, реально, ти ж дивишся, ти просто себе відзеркалювати все, і все. У нас свобода, значить нема свободи. Бо у них реально по Орвелу. Тобто, да, мир – це, війна – це мир, свобода – це рабство. І вони кажуть, у нас свобода, у нас же свобода, у них своя свобода. Ми, здається, нащупали цей момент. Чи це і є головна причина постійних наших конфліктів? Те, що свобода волі є у нас, бажання волі, свобод, руху до Європи, лібералізм, а у них от така от консервативна азійська монархічна система. В цьому головна причина наших постійних війн? Чи ні? Це багатоскладова ситуація, яка не обмежується виключно, скажімо, поясненнями, от як Фелікс, ти зараз проговорив. Вони всі вкладаються в нішу. А в цій ніші, в цій коробочці, у них ще є речі, на які ми не звертаємо увагу. Бо вони мають величезний комплекс меншовартості. Вони внутрішньо убогі. Тому що вони кажуть, ах, який русский писатель Антон Павлович Чехов, кріпака Полтавської губернії, українця. Так. Вони кажуть, ах, який Олександр Сергійович Пушкін, Пушкін прізвище по прабабі, його по чоловіку прізвище ми знаємо, бо він ефіоп. Угу. Який прекрасний Лермонтов, да? Лермонте. Достоєвський поляк, Гоголь українець, Пастернак, Бродський євреї, Сталін грузин, Брежнєв, Хрущов, Горбачов, наповіно українці. Хто у них залишається? Віктор Цой. Віктор щось Цой, там бо він теж. жив. Щось там теж не складається. І тому у них є оця от комплексна убогість. Ви помітили, що якщо їм щось сказати, запитати, вони приходять на істерику. Та на агресію, на істерику, вони відразу нападають. Це самозахист. Бо, не дивлячись на найбільш популярні прізвища в Росії, серед цих найбільш популярних прізвищ, де Сідоров, Петров, Іванов, от ми не знайдемо варіантів Пушкін не Сідоров, Гоголь не Сідоров, та? Достоєвський навіть не Сідоров. І от у них є оця от внутрішнє розуміння, що якщо вони трошки їх починаєш копати, то у них є цей комплекс меншовартості, потужний. Вони не люблять, коли їх копаєш. Бо вони пишаються Кремлем, а потім ти кажеш, а хто побудував Кремль? Це все русське зодчество, його італійці побудували. Так. З Мілану приїхали. Так, і коли ти кажеш, це ваш герб, да, це від Візантії. А потім кажеш, а чому до того, як він прийшов з Візантії,
шлюб Івана Софії, палеолог, чому він вже був на монетах Тверського та Дмитрівського князівства? Ну, тому що це символ Золотої Орди. І от вони не люблять цих питань. А ми ведемося, бо вони захищаються дуже агресивно, і вони кажуть, це наш аргумент. Він не пробивний. Бачите, товстий який. От аргумент. А ти кажеш, ні, почекайте, давайте ми подивимося збоку, що там. А там мінімально. І ці їхні фальсифікації, вони на кожному кроці. Ви, колеги, чули про Миколу II? Чули. Що з Миколою II зробили? В кінці Утилізували. Утилізували. За родиною, так. Да. От, і бачите, і ми з вами, і я так теж би відповів би, поки я не почав думати. Стоп. Так Микола II його не вбивали. Це брехня. Миколу II не вбивали, друзі. От просто затямте це. Тому що був такий король Людовик XVI, французький. Там революція, ми кажуть, Людовик XVI, ти звинувачуєшся. Він каже, я не винуват. Капет. Тебе страчуть. Добре, пішов, стратили. Його звинуватив Людовика XVI і стратив Людовика XVI. А Миколу II ніхто не страчив, тому що Микола II перестав існувати, коли він зрікся престолу. Стратили лейбгвардії полковника Ніколая Олександровича Романова, гражданина Росії. Але на основі того, що вони йдуть далі і кажуть, вбили Миколу і сім'ю, вбили царя, він себе зняв повноваження царя, він розцарився. Себе і сина. Вони зробили його святим. Тому що він хто? Тому що він убієнний цар. Царя не вбивали. Людовика XVI вбили. Монарха. Він не вмовлявся від миропомазання. Це відмовився. Тому нам треба на всі їхні закиди просто, знаєте, ми дійсно їх бачимо, але ставити питання нестандартне. Ну, це як є розвідка, є контррозвідка, є от аргумент і контраргумент. А ми часто як закриваємося, слухаємо тільки їх, ну як було завжди, отак, слухаємо їх, ага, велика держава. І як часто люди, коли, от Миропілля, знаєте, 2 кілометри на кордоні, я пам'ятаю, там з місцевими спілкувався колись, кажу, та от суджа поруч, там Черкаська Поречна, кажу, там Козацька Локня, говорю, це ж було колишнім сумським полком, я говорю, нашим, Україною відірвали. А мужик там сидить, каже, та ні, це хіба ми колись були їхні, Курська губернія. І в нього в голові тільки Курська губернія, а до Курської губернії він і не знає, що він живе на козацькій землі Слобідських полків. І не знає, що суджа була заснована українцями. Повстанська боротьба Української повстанської армії, діяльність ОУН під час Другої світової війни. Чи можливо це вважати якимсь форматом російсько-української війни? Нас окупувала Росія, більшовицька Росія на 20-ті роки. Така партизанська війна, там І російсько-українська. розгортається величезна партизанська війна, яку ми знаємо в різних формах. Часто нам заважає її розуміти оця от історія про кріпосництво і про знедолених, про які ми говорили. 32-й рік, коли геноцид, Голодомор, вони вигадали, зробили, вони перекрили 32-м роком 4 тисячі повстань, виходів та маніфестацій з 1929 року. Вони тільки Голодомором змогли це перекрити. І я коли говорю про Голодомор як геноцид, то я абсолютно усвідомлюю, що він насправді був їхньою стратегією боротьби з українцями за етнічними ознаками, бо це є геноцид. Але цей повстанський рух 20-х років, він, по суті, сформував романтику війни для західноукраїнських земель, де оунівці зачитувалися тим самим Горліс-Горським, Юрій, який був в Холодному Ярі. Так. І якщо ми візьмемо, наприклад, позивні вояків Української повстанської армії, то ми там знайдемо позивні з Холодного Яру. Ми там знайдемо позивні як Аскольд. Це ж історія наша. Тобто УПА – це було продовженням. І кажуть, що от УПА на Західній Україні. УПА була, Українська повстанська армія була б і тут, якби не стався геноцид. І то, коли після геноциду все ж таки ми розуміємо, що осередки Організації українських націоналістів існували і на тих територіях, де начебто пройшов геноцид. І ми говоримо про ті самі Суми, ми говоримо про Харків, ми говоримо про Чернігів, ми говоримо про інші території. Херсон, Миколаїв, Одеса. Там є осередки
Організації В українських Сумах націоналістів. висить пам'ятна дошка, прям, що це там місце, де був штаб ОУН. От є один з найкращих біографів Тараса Шевченка Павло Зайцев. Він був певний час міністром УНР. Його брат, то він же був редактором газети української, коли Сумський вісник. Сумський вісник, коли німці прийшли. І він же ж реально належав до підпілля цього. Тобто підпілля, навіть коли прийшли німці, трималося на тих старих елементах, які не знищили совєти. Це історія повстань, так? Це історія боротьби, це історія визвольних. Бо немає держави як Так. суб'єкта. Так. Для того, щоб це можна було б назвати війною. Що от Збройні сили, командування, столиця, тил, фронт. Реальні війни, коли ми говоримо, що існувала от незалежна Україна, незалежна Росія, Московія, це дійсно от козацька війна, про яку ми казали, не дивлячись на те, що дійсно козаки, як армія, як стан, який народжувався, воювали проти московитів, особливо початок 17 століття, це Сагайдачного походу. Ми можемо сказати, що окрім козаків воювала наша українська шляхта. Це коли Мнішик... Ярема Вишневецький теж ходив, О. там заходив в Путівські ліса. Так, Єрема Вишневецький, перепрошую, красава. Він нам ромни надригалів за цю територію посунув у них. От у мене таке сформувалося питання, яке буду гарно підводити підсумок всієї нашої розмови. Якщо ми беремо російсько-українську війну, яка розпочалася у 2014 році, з історичної точки зору, чим ця війна унікальна, відрізняється від попередніх війн з Росією? Які висновки ми можемо зробити з нашої історії, щоб не повторити в цій війні, і ця війна вже точно завершилась нашою перемогою? Ця війна точно завершиться нашою перемогою, бо ми з вами є держава, яка формувалася багато сотень років як держава з спільною культурною ідентичністю, яка в певні періоди мала там різні назви, так? Це Русь, Велике Князівство Литовське і Польське. Річ Посполита – це теж наша спільна держава, насправді, тому що наша шляхта була на цих сеймах, обирали короля. Наша шляхта так само приймала і польську конституцію. Тобто ми з вами є унікальною країною, це перше. Унікальність наша в тому, що наша нація, той народ, який живе на цих територіях, він дихає спільно з цими рельєфами, з цими ландшафтами, які йому дають цю, скажімо, ментальність. Ми з вами найбільша європейська держава. Давайте раз придумаємо. Держава, якої такої з історичних інших обставин, якби ми не були мілітарним народом, не існувало. Була б якась держава на правому березі Дніпра, на лівому березі, щось було під Карпатами, що було за Карпатами. Ми розуміємо, що слов'янські держави, вони невеликі насправді. Польща – велика слов'янська держава. Всі інші, ми подивимося, як вони фрагментуються. Виникши з імперії 9-11 століття, яка мала назву Русь, ми об'єдналися в цьому етнічному просторі. Ми імперська держава на початках своїх, як і, звичайно, інша європейська середньовічна держава, які формувалися в той самий час в 9-10 століттях. Це перше. Друге. Наша перемога, вона відбудеться, тому що ми воюємо за себе, не за свої якісь амбіції. Ми жодного разу не згадували з вами слова нашого гімну «Від Сяну до Дону». Це є наші, скажімо так, сакральні межі, але це не є наші межі, за які ми будемо сьогодні воювати, тому що ми розуміємо, ми живемо в іншому часі. Чим ця війна відрізняється від інших воєн? На нашому боці величезна кількість союзників. Найбільша з усіх інших часів. Це перше. Друге. Ця війна є війною, яка ведеться всіма засобами і видами озброєння, які існували з 19 століття по 21. Це вперше. Тут без ядерної зброї. Поки Так, що. Поки що. Але ми використовуємо мирний атом. Для того, щоб робити зброю і оборонятися. Ми бачимо кулемети Максима, кулемети Максиму, розроблені наприкінці 19 століття. І бачимо дрони, якими зараз започинають керувати штучний інтелект. Тому ця війна, вона демонструє, що вона абсолютно інша. Єдине, що хочу сказати, що не віриться, що у 21 столітті Таке може бути.
Пані та панове, дякуємо вам величезне за перегляд. Єднайтеся. Перемоги нам всім. І дякуємо вам величезне за приділений час, пане Олександре. Дякую, друзі.